Духові. Так що, а до цього часу, поки це буде зроблено, все буде відбуватися, як і є. Всі будуть забезпечені первинною медичною допомогою. І ще хочу вас запевнити, що не хвилюйтеся ніколи, ні за якої влади не було так, щоб не було первинної медичної допомоги, тобто амбулаторії, ФАПу. Воно було все за часів царя, воно було до війни, під час війни навіть функціонували медичні заклади, після війни, при Радянському Союзі, при Україні, і воно буде далі функціонувати. Люди не можуть бути залишені без первинної медичної допомоги, розумієте? Тому нема підстав для хвилювання. Амбулаторія є, була і буде. Як вона буде називатись, коли це була дільнична лікарня, тебе амбулаторія, це суть не міняє. Первинна медична допомога надавалася населенню і буде надаватися. Функціонує швидка медична допомога, і вона, я думаю, ви помітили, добре функціонує. І також і наша допомога буде надаватися. Тобто кожен житель може звернутися до лікаря, ну, тоді до обраного ним, а зараз до кого є, до кого потрібно і до кого він хоче, і отримати первинну медичну допомогу. Так же точно ви можете звернутися в район, до вузьких спеціалістів, і навіть без направлення. Ну, допустимо, до кардіолога треба направлення, можете звернутися до дерматолога, до горлікаря, до хірурга. Для цього не потрібне направлення, треба ваша амбулаторна карточка і звернутися у городище, де працюють ці спеціалісти. Зрозуміли? Так що допомогою медичною, незалежно як це буде називатися ця установа, все населення буде забезпечено. Ну дивіться, я думаю, ви почули з перших уст завідувача амбулаторії і будемо надіятися, що вся ця реформа медична, хай не так зразу. Так, далі, Людмила Іванівна, ще є питання про стаціонарні ліжка, якщо у вас є інформація, маєте що сказати. Відносно відділення відмовного лікування паліативної допомоги. Значить, на первинному рівні, на рівні держави не заплановано функціонування стаціонарних ліжок. Це вторинна медична допомога, тобто це район. Але так як це відділення в нас утримувалося стараннями нашої влади Василя Михайловича Кравченка, головного лікаря, то в ньому є нагальна потреба, велика потреба, тому що кожен із нас може потребувати цього лікування і зручно людям тут лікуватися. Наприклад, ви поїхали на консультацію до невролога, отримали там консультацію, а стаціонарне лікування ви можете отримати тут, в стаціонарі у нас, в цьому відомо. Там же не тільки лежать люди соціальні, там же і лікуєтесь, і всі люди звертаються, і кому можна тут прилікувати. Але так як воно не заплановано державою на первинному рівні, на ньому не виділяється державне фінансування. Тому утримувалося, я вам пояснила, допомагали сільські ради, допомагав Василь Михайлович Кравченко. Як буде далі функціонувати, це буде залежати від нашої громади. Це районна лікарня, то повинне бути заплановано. Чому вона не заплановано? Відділення районної лікарні. На первинному рівні. Лікарня. Це район. І район на районі небезпечно. Дивіться, Таня Миколаївна, Людмила вона правильно говорила, і коли Василь Михайлович Кравченко виступав, він говорив так, що дійсно відділення відновної лікувальної паліативної допомоги у державному бюджеті не забезпечено і утримується за кошти місцевих бюджетів. Це районний бюджет, це сільські, селищні бюджети. Минулому році ми 400 тисяч виділили свого бюджету, сільські села допомогли в порядку лікування своїх жителів в нашій амбулаторії. В цьому році передбачили 300, поки заплатили 100, так, але до кінця року це відділення існувало і буде існувати. І ви пам'ятаєте, як Геннадій Борисович виступав, що наше завдання, що ми можемо спасти це відділення, тільки при об'єднанні, що кошти будуть виділятися з місцевого бюджету згідно бюджетних видатків на утримання цього відділення. Правильно? Значить, дивіться, за скорочення ви не чули з уст Людмили Іванівни, нічого із моїх уст теж саме не почуєте. Ліжка 20 ліжок, як було, 20 ліжок і залишиться. Ми зараз гарантуємо, в тому році гарантували. Лікувальник чи проживальник?
Ні, дивіться, лікувальник. А де 14 душ лежало? Таня, давайте я скажу тим, чим я володію. Значить, 20 ліжок ніхто не збирається скорочувати, вони були і є. І їх ще, бачите, і не вистачає. Правильно, бо живе 14 душ. Це ну, оце слово «мені живе» теж не дуже подобається, так? Да, але по-іншому, поки на даний момент не було. Інакше не назвеш, живуть. Ну, живуть згоди. Нічого. Тепер, шановні жителі, тепер я хочу надати слово... Тепер я хочу надати слово робочій групі, яка від моменту об'єднання, ви пам'ятаєте, ще з 16-го року, так, коли приїжджав і Сергій Петрович Головатий, коли він привозив батька цієї реформи, Ганущака Юрія Івановича, тут в будинку культури, і після того в нас були збори, де доручили сесії депутатам провести подвірне опитування. І згідно цього подвірного опитування, наша громада 98% дала згоду на об'єднання. Хто нам не байдужий, хто нам дасть довіру об'єднатися із центром СМТ Вільшана. Ви це пам'ятаєте. Ці підписні листи є за підписом кожного депутата, за підписом кожної людини, яка, ну, яка там ставила свій підпис. Тепер я хочу надати слово своєму заступнику Дрею Миколі Володимировичу, який починав це все. Потім Любі Володимирівні Гриненко, члену робочої групи депутата, яка з перших днів цим займалася разом зі мною, разом з депутатами, разом з робочою групою. Валентині Максиму Валентині Григорівні, так, Ольга Якина тоді присутня, запрошую Олександра Григоровича Кравця, він теж присутній. Це ті люди, які займалися цим питанням для того, щоб ми були вже сьогодні, ну, напередодні об'єднання, будемо так говорити. Годить, будь ласка. Всім доброго дня, доброго здоров'я. Я Дрей Микола Володимирович, знаєте, хто не знає, скажу, що я заступник голови селищної ради. І, як було сказано, безпосередньо приймав участь у цьому процесі і хочеться поділитися тим, що досягнуто я. На мою думку, сьогодні ми зібралися чуть передчасно. Чому? Сьогодні ми зібралися чуть передчасно тому, що ще зробити потрібно один крок і отримати висновки від обласної державної адміністрації з позитивним висновком. А це буквально вже от на каноні. І тоді всі ми планували зібратися і порадіти цьому успіху, який досягнуто за цей період. А який успіх? Основна задача була, як було сказано, це створення об'єднаної громади з центром Вільшан. Ми її практично досягли, виконали довіру людей. Як це проходило? Чому так? Як? Які там нюанси? Хто хоче почути, постарайтеся почути. А я постараюся пояснити, як це проходило. Значить, було вже сказано, що ще 16-го року включилися активно у цей процес об'єднання. І перше було, що зроблено, це через депутатів зробити опитування всього населення і отримати висновок, куди ми хочемо рухатися. Чи ми хочемо рухатися в сторону Городищ, так як ми зараз є зі створенням центром Вільшани, чи все-таки ми хочемо самі із центром Вільшани і навколишні села, які знаходяться, приєднати до себе. Значить, питання було чітко вирішено. 98% людей проголосували за те, що надають право нам створити об'єднану територіальну громаду з центром Вільшани і приєднати навколишні села. Значить, старт був даний. Як же далі рухатись? Ну, я вам так скажу. Перше,
була створена ініціативна група. Вона була за межами селища, це окрема група була, яка включила цей процес. І це надало поштовх швидше, можливо, так прискорювати цей процес. Потім, звичайно, щоб займатися цією справою, включилися активно голова, вивчаючи всі документи, закони, тому що це такий складний процес, і помилка потім може бути невиправна. Звичайно, я як заступник також саме в це включився процес. Ну і скажу більше, пройшов навчання при обласній держадміністрації, отримав сертифікат на право. Щоб не було сумнівів, що просто так самозванець. І почали працювати. Значить, велися перемовини з селами, які навколо нас. Ближче це Петрики-Сигединці. Давайте пізніше питання потім. Петрики-Сигединці, Журавка, Вербівка, Воронівка, Товста, Зелена Дібро. Чому? Тому що навіть отакий, така структура була і зверху з Кабінету міністрів, як проєкт, що оці села, вони навколо знаходяться, і це ваший кущ, і ми рекомендуємо. Це не просто так, що це ми сам захотіли, якось в такому форматі чи в ще якомусь. Було спущено з Кабінету міністрів ще на район, хто був на перших зборах, бачили оту сітку, розказували різні варіанти. Одне об'єднання район, три і п'ять максимум на район. Перше була створена громада, це Мліївська, Старосілля і Будоровецька, центром Мліїв. Це перша була ласточка в районі. Потім активно включилися в процес Вільшана, Хлистунівка, В'язіво, Городищ. Значить, проводилася робота, так як нам люди, можна так сказати, дали вказівку, що з центром Вільшані, а не десь інші, то треба було вести так роботу, щоб зацікавити навколишні села, щоб вони дали добро. А їм спішити нікуди, такі відповіді звучали. Приїздили ми на зібрання, такі як у нас, їздили на сесії, намагалися переконати людей, голів сільських рад. Але перший етап в 17-му році проходив практично так. Ми зараз не надаємо дозвіл і не кажемо ні. Відтерміновуємо рішення. А ось пройде мимо, а ось поступи команда відставить, знаєте, як є таку народу. А я є така позиція така, вибачте, що я так скажу, хокляцька, що давайте підождемо, може хтось, а потім подивимося. Ну різні були позиції. Отак проходили практично рік. З передишньою десь приблизно 4-5 місяців ми із Володимиром Михайловичем об'їжджали особисто до ці села і знову вже проводили роботу. Ну результат був такий. На сесіях, коли ми це піднімали питання, практично на кожній сесії озвучували, що робиться, як. Уже практично розводили руками, що ну, як ще переконували. Не хочуть, не дають добро. Жду. Ну от наближився вже 18-й рік. І чітко вже було вказано, що терміни збігають добровільного об'єднання. І добровільність не в тому, що хочу я об'єднатися чи не хочу, а добровільність якраз заключається з ким я хочу. Тобто села, на які ми вже говорили, вони можуть дати добро. Журавку переманювали так, можливо, такий лексикон, переманювали в селище. Закрутилося із Петриками-Сидинцями, там одна Петричанська сільська рада. Наскільки, що вектор розвернули на Морінці? За парадокси, вроді би, казалося. Але туди такий був напрямок під впливом різних, так сказати, умов. І особистих, і інших там, можливо. Зелена Діброва. Ми самі по собі, флаг у нас є, будемо махати до кінця.
Товста не може визначитися, тому що там з'явився в'язівок, і, можливо, якщо дає добро Воронівка, то ми з копом туди приєднаємося до в'язівка. Вербівка розділилася практично Городищі, Вільшан. Багато за Вільшану, багато хто проти. І частинка до в'язівка. От такі складні процеси. І коли терміни вже практично збігали, а потрібно було, і знову я наголошую, Кабінет міністрів спустив ще один варіант, уже кінцевий. Який? 3 об'єднані громади району. Мліївська, таке вона вже є, Городищенська і Мільшанська. Все. Більш немає. В'язівку не надає ніхто. Ніхто не надає дозвіл, добро. Нам ніхто не надає добро. Хлистунівка так само, розриваючись в'язівком села, ніхто не надає добро. А час збігає. От уже доходить до кінця. 27 червня була обласна сесія, на якій потрібно було затвердити цей план, де спустив Кабінет міністрів. А в плані, щоб ви знали, Воронівка і В'язівок до Городища одривають у нас, в першу чергу, Воронівку. Отака ситуація. Що робить далі? Тебе збігаємо, ми до голів і так, і сяк, і дзвонимо, і їздимо. Ну давайте проводити вже збори, давайте приймайте рішення, зробіть там, якщо є різні варіанти, можна проголосувати так, можна зробити подвійний обхід. А ми ще почекаємо. Плюс, я ще хочу сказати, чому ще в 17-му році? Знає, хто був, а був, я наскільки пам'ятаю, у Товсті, була Людмила Тимошенко, яка представляла групу ініціативну. І її районна влада не давала слово сказати. Вона тільки питається, що сказати, щоб їй не дають. Затикають, вибачте, так що я кажу, рота. І так вона не змогла зложити свою позицію, що по відношенню до нас. Отака була позиція районного керівництва. І важко, от коли десь там ми хочемо, тут іде блокіровка на районному рівні, а тут ще й кожне село. Їм і так хорошо, як кажуть. Є зарплати, є все, ми ждемо, може там щось переміниться і так далі. А треба створити. Ми завдання поручили від людей. І коли вже майже накануні цього затвердження обласного, Володимир Михайлович і я, і також зуміли узяти, можна так сказати, на форум у Кіровоград голів сільських рад, щоб уже кінцево переконалися наші районні голови сільських рад, що це необхідний процес і вже немає куди термінувати. Скажу більше того, ми особисто з Володимиром Михайловичем мали таку змогу зустрітися із Ганощаком Юрієм Івановичем, переговоривши з ним. Те, що він, хто тут був перший раз, він говорить, ми пояснюємо йому ситуацію, отака ситуація. Термін збігає, він дав і каже, знаєте, що ви стараєтеся встигнути на цей останній, як скаже, можливо, Володимир Кузьмович, поїзд на товарняк, ну встигні. Находьте компроміси з ким, як хочете, ну тому що ви вже не встигаєте потім. Що робити? Ми сідаємо за стіл переговорів із В'язівком. В їх не виходить створити, в нас не виходить створити. Хоча до цього ми вели, я вам ще скажу, перемовини із Шевченковим, із Будищем, із Пединівкою, навколишні села. Також само з ними говорили і намагалися переконати. Але центр, як от у нас по Шевченкову, що ми не могли зійтися? Центр вони наполягають у Шевченкову. Центр. От уявіть, що ми йдемо до Шевченкова. Що ми будемо тіряти, потім і як. А друге, не спішіть. А друге, що по закону не маємо права Вільшана СМТ, селище міського типу. А Шевченкове село
І от в законі написано, що менші можуть приєднатися до більшого, а більші до меншого не можуть. Закінчуємо далі. Значить, залишається в нас. Воронівці зробленого питання практично 50 на 50. Переважна більшість там, де живе територіально до В'язівка, за В'язівок. Тут у нас Дімітрові і решта людей сюди до Вішани, за Вішану. І звучить так формулювання. Якщо ви знаходите компроміс з В'язівком, нема питань, тоді ми разом усі йдемо сюди до нас, в Вишану. Вербівка до кінця очікує. Ми хочемо жити у спроможній, повторяю, спроможній громаді, не просто в громаді. У нас працювання в нас було, я вертаюсь назад, ще із Петриками в 17-му році. І майже вже ми, вже була створена робоча група, вже прийшли до другого етапу, стався третє затвердження, ми не пройшли його. Але це була з двох сіл неспроможна громада. А треба створити спроможну, не просто так. От створили, ура. Ну, помахаємо прапорами, далі що? А треба працювати і жити тут. І ці послуги, які ми зараз почали із медичних, яких треба отримувати, і при тому не гірше, чим було. Так от дочекались до цього. І все-таки Петрики надали практично перші надали все-таки другий раз повторно. Хоча особисто, хто не знає, я вам скажу, хоча це не заслуга там, припустимо, чи гордость, але особисто я в кожному дворі був, в Сединцях, у Петрика, в Трохоторівці, в Моргорому хуторі. Якщо є представники якісь, можуть підтвердити це. Чому? Тому що я багато знаю там людей, є якісь авторитетність, і довірили мені те, що я все-таки доведу це до кінця. Тому що ходили ми разом з Моринським головою сільської ради там. Він за своїх, щоб створити, оттягнути Петрика Сединця, я за своїх. Надали перше. Ну все-таки знову ж, неспроможна громада дві. А як же тут? А термін спливав. Сідаємо за стіл переговорів, говоримо. Спочатку з головою сільським, на сьогодні десь є, мабуть, тут Наталія Олексіївна, можете їй задати питання. І з В'язівка. І... Є, так? І... Доходимо до висновку. На компромісних варіантах. Так як я вам ще скажу, так забігаючи вперед, можливо вона буде потім говорити. Це село із найбільшим бюджетом у районі. Якщо ви думаєте, для декого це просто слова, то хто більше вникає в це, розуміє, що це таке. Слідуючи, значить, актив цей, що у нас був, тут є і Олександр Григорович Кривець, який, можливо, скаже декілька слів після мене, і з Вербівкою працює, він приїжджав там. І ця група, яка буде ще виступати, тут їздили по селах, вижидали один момент, коли надає В'язівок, потім ми активно включаємося і йдемо до В'язівка. В'язівок – це село із найбільшим бюджетом в районі. Я ще раз розказую. Хто не зрозумів, давайте трошки пізніше питання, але я почув питання, дам відповідь. В'язівок приєднується до Вішани і центром у Вішани. А все остальне на ці всі питання, які умови, що там, які компроміси, що це таке, що це буде для Вішани. Далі ви почуєте відповідь. І я повторяю, що і закінчую. Якщо цікаво, ви зібрали сюди не просто так, лізьби по скандали, так? А почуть відповіді на питання. Так от, я хочу сказати все-таки, що головна мета досягнута. Які умови і що це означає компромісний варіант із В'язівком, ви почуєте. І страшилок, яких вам хтось наговорив, і ви підняли це на... Ну не всі, звичайно. Звичайно, це так, можна сказати, вибачте, спаламутені. Які вам
Розтлумачуються всі положення по кожному пункту, і ви отримаєте відповідь. Дякую вам. Тут присутня Наталія Олексіївна, сільський голова Візівок. Я не міг її не запросити, оскільки стоїть питання Вішана Візівка. Для того, щоб старих мус почути, як це було, я надаю слово. Добрий день, шановні вішанці. Я не запросили голову Петри. Давайте, шановні, я виступлю, ви тоді до Володимира Михайловича, задавайте скільки хоч питань. Ну, оскільки мені дали слово, давайте я виступлю, я вас довго не затримаю вашої уваги. Будь ласка, послухайте мене коротко, я чітко все поясню. Я сільський голова села В'язівок, хто знає, хто не знає, працюю в селі В'язівок головою з 2002 року. Люди обирають мене четвертий раз, дають мені довіру. І завжди, як я приймаю рішення, я радуюся з людьми. Отаких зібрань, як у вас, у нас було 5. Ми збиралися по кожному питанню. Ми збиралися, радилися на сесії і збирали в будинку культури. І кожен раз приходило маса людей через те, що всіх це цікавило. І я сказала, що я не прийму жодного рішення, не порадившись з людьми. Тільки порадившись з людьми, я прийму рішення. І вас Володимир Михайлович так само робить, він на сесії радиться і з вами радиться. Хвилинку, ви його обирали, ви його поважайте, будь ласка. Значить, сьогодні вас заступник Володимира Михайловича все сказав правильно і чітко. Це непростий процес. Об'єднання. Шановні, непростий. Там сидять, бо я сіла зразу з краю, там сидять люди, які розуміють, що це дуже складно. І процес повинен зачепити кожну людину, і в кожної людини болить. В тих лікарнях, в тих школах, в тих дитячих садок, в тих дороги. І тільки разом, знайшовши компроміс, ми вирулимо з цієї ситуації. Шановні, вдумайтеся, думайте не емоціями, думайте розумом, думайте головами. Емоції відкиньте на сьогоднішній день. Якщо ви підете емоціями, не буде нічого. Я почула, що сьогодні у вас піднялася буря, хвиля. Я прочитала статтю шановної Ярослава Романенко. Вибачаюсь, я не знаю цю людину, але я не згідна з його статтею в інтернеті. Автор Фідель. Чому? Тому що тільки на емоціях, не фігуруючи жодними цифрами, виложена ця стаття. Чому ви сьогодні не говорите, що бюджет В'язівка 4800, а у вас 2800? Чому ви не говорите, що В'язівок несе ці гроші в загальний кошик? Чому? Чому сьогодні сидить чоловік, який піднімає руку, каже, В'язівку немає лікарні? А він не знає, що В'язівку функціонує таке саме відділення паліативної допомоги і відновного лікування? Правильно, шановна лікар? Правильно. І що це, і це, і сьогодні ваша лікарня функціонує за счет субвенцій сіл і вашої сільської ради в сумі 400 тисяч. Так от В'язівок дає на свою лікарню 1 мільйон в рік. І на сьогоднішній день ми вже дали 500 тисяч. І ще 500 до кінця року дамо. Чому ви цього не говорите? Чому в нас працює так само дитячий садок? Чому в нас так само працює своя пожежна на балансі сільської ради? Не товариство, а сільської ради пожежна команда. Своя машина. Що ми обслуговуємо Воронівку лікарнею і пожежною? Що ми з усіма ділимося своїми, що в нас є школа, що в нас є все. Ми ж не останнє село, яке сьогодні має, так сказати, нічого, і ми така бідна невістка, яка прийде без свого придану, так сказати. Чому сьогодні не піднімається? З неба гроші не падають. З неба гроші не падають. А тепер я вам тут скажу, де гроші. Треба працювати, щоб мати гроші. Землі у В'язівській громаді найбільше. Найбільше в районі. Земля оподатковується і платяться податки за землю. І надходження оцих податків в бюджет йдуть не в карман. Ви зрозуміли? Оце гроші в бюджеті. Оце те, що ми можемо дати своїй лікарні, своїй школі, своєму дитячому садочку. Йдуть у бюджет. Оце цифра. Ось ось цифра, яка не голословна. Це фінансове управління дало. Це наш бюджет на цей рік 4 мільйони 800. А скільки у вас організацій? Як, яких організацій? Ну, це і підприємці є, в нас є товариство, в нас є фермерські господарства. Хіба в цьому суть? Головне, що вони платять податки. Але що не в тому суть? Коли ми об'єднаємося з вами, шановні, послухайте,
через те, що громада отримає ще прибутковий податок. І от прибуткового податку буде у вас більше. Тому що у вас є завод продуктовий. І коли черкаси зробили розрахунок і Володимир Михайлович, то порахували, що прибуткового податку у вас буде більше, бо у вас буде промислове підприємство. А в нас все підприємство, але вони майже на рівні, майже на рівні. Ми сьогодні маємо будинок престарілий. Я думаю, що ви повинні, дорогі шановні мої, сьогодні довіряти людям, своїм робочій групі і своєму селищному голові, який працює для вас. Чому? Тому що робоча група у цьому будинку культури, ми з ними працювали, працювали план, напрацьовували. З кожного села, які ввійшли, було три представники, в тому числі і Зв'язівко. І ми разом сиділи, опрацьовували все. Якщо ви вважаєте так, як шановний автор статті в інтернеті, що нам багато дали В'язівковий ЦНАП, давайте поміняємося. Беріть собі ЦНАП на центр. Ви погодитеся? Ні. Ви жодний не погодитеся. У Вільшані? Давайте. У Вільшані населення 3 тисячі. У нас 2300. У нас 2300. Ми менше. Давайте сьогодні відкрито говорити так, як говорив Микола Володимирович. Боронівка – держава до останнього інтригу. Правильно? Якщо йде В'язівок, йде Боронівка. Так? Так. Вербівка так само. Василь Іванович дзвонив до мене. Йде В'язівок? Ми йдемо. Ми приймали сесію, на другий день Вільшана прийняла, чи то є, Вербівка і Боронівка прийняли рішення сесії. Так було. Чого ми не об'єднали? Ми хотіли об'єднатися з Хлистунівкою. Я вам скажу чого. Зараз я все відповім. У нас Хлистунівка почти, ну ми ж разом, у нас вулиця Заводянська, вона до Хлистунівки прилягає. І коли ми стали, я ініціювала створення об'єднаної громади навколо В'язівка, ми з Хлистунівкою не знайшли компромісу. Там прийшло сьогодні вас колотнеча, в Хлистунівці в 10 разів гірше було. Зрозумійте, там прийшло до нас на зібрання три ініціативні групи. Одна кричить група одне, друга, друге, третя, третя. А сільський голова Наталя Олександрівна навіть не приїхала. Вона нам нічого не запропонувала, зрозумійте правильно. Я поїхала до них і питаю, якщо ми, В'язівок, приєднаємося до Хлистунівки, що ви нам дасте? Нічого. Ну то вибачте, у нас таке велике село, ми маємо щось. І коли приїхала ваша робоча група, шановні, я прошу уваги, бо я вийду. Якщо ви не хочете мене слухати, скажіть, що я не хочу, ми не хочемо, я вийду. Будь ласка, послухайте. Коли приїхала до нас ваша робоча група, коли приїхала ваша робоча група до нас на зібрання, повірте, це було спокійно, толерантно. І що підкупило наших людей, що ваш голова селищний, він чітко відповідав на кожне запитання. І коли наші люди, да, це була наша ініціатива, наша. Ми сказали, що якщо ми приєднаємося до вас і дамо згоду, люди мої виступили в залі і сказали, якщо ми В'язівком приєднаємося до Вільшани, що ви нам запропонуєте? Чи дасте ви нам ті робочі місця, щоб хоча б ті дівчата, які роблять в сільській раді, залишилися на роботі? Да, це була наша умова. Наша, розумієте? Якщо ви б у нас усе забрали, а який нам тоді смисл об'єднуватися з В'язівком, коли чи той Вільшаною, щоб нашим людям тоді не мати там нічого? А тепер слухайте, якщо штаб, я не розумію, чому вам не пояснили це, але послухайте, шановні, якщо штаб об'єднаної громади буде близько 40 осіб, то в ЦНАПі В'язівку буде максимум 5. Ви отримали відповідь? То де робочі місця будуть? У В'язівку чи в Вільшані? У Вільшані? То, шановні, врахуйте це все. Врахуйте те, що В'язівок погодився тільки того піти до Вільшани, щоб не йти до Городища. І ви це чітко знаєте. І ви з Петриками не отримали цього подання. Я кажу чесно, так як є. Ви не отримали подання від обласної державної адміністрації висновку про те, що ви спроможна громада. Да, коли наші гроші, Вербівка, Воронівка підтяглися, громада, я впевнена, що буде спроможна громада. Він виїздив, цей Володимир Михайлович, уже туди сотню раз, щоб добитися цього. Я там не раз вже була, в тому регіональному управлінні. Але повірте, там вважають кожну копійку.
сьогодні. Ми спроможна громада в тому плані, що я ж кажу, що ми утримуємо і підтримуємо свою лікарню. Амбулаторія фінансується так само, як і в вас, так і в нас, за рахунок державної субвенції. Ми так само, як і в вас, дали 33 тисячі на один ноутбук, щоб купити ноутбук, бо треба сімейному лікарю. Ми так само всім допомагаємо і по соціальних угодах всі в нас товариства працюють, ми ж не сидимо. Оце звідти гроші. Це ви, шановна, питали мене, звідки гроші, це звідти гроші. Працюємо. Значить, якщо виходить, що ми не бідні родичі, то ми ж до вас принесемо щось же ж. Ви розумієте? У нас же ж є напрацювання. Ми ж не хочемо сказати, що ми прийшли і дайте нам свої гроші. Ми ж не забираємо вас. Не забирайте в нас своїх, дайте нам просто працювати. Але інші надходження будуть згідно законодавства йти додатково. Це інфраструктурна субвенція, якої В'язівок за час, що не об'єднався, втратив 5 мільйонів, щоб ви розуміли. От як ми об'єдналися раніше, ми отримали В'язівок, це розрахунки Черкас, 5 мільйонів вже додаткові інфраструктурні, це одноразова субвенція. Ми втратили їх через те, що ми тягли різину, ми не об'єднувалися. Але ще 2 роки ця інфраструктурна субвенція буде, і ми хочемо для свого села так само ці гроші, щоб щось у селі ще додатково зробити. Так само і ваш селищний голова це хоче. Він хоче для вашого села зробити додаткові вигоди, щоб у вас йшов прибутковий податок. Він зможе вам фінансувати ці ваші установи так, як і ми фінансуємо. Ну це ж не від нього залежить, що ви не хочете зараз об'єднати. Якщо ви, оце як останній таке моє, мій аргумент, за дорученням депутатів, якщо ви зараз не проголосуєте, що ми з вами це на таких паритетах об'єднуємося, я підготовлюю позов до суду і відзиваю своє рішення про об'єднання з вами. І тоді ви не отримуєте свого об'єднання. Шановні, об'єднуйтеся з Петриками. Будь ласка, якщо ви вважаєте, що ми багато взяли центр надання, ну, ваше право. Але ви втратите, я вам чітко і коротко кажу, що ви втратите. Ви думайте розумом, не думайте емоціями, будьте розумними людьми, порахуйте гроші. Чи будемо ми працювати з Михайловичем, чи буде хтось інший працювати. Я навпаки кажу, хай стоять молоді, працюють енергійні, але треба рахувати. Я ніколи не думала, що буду працювати з сільським головою. Але я економіст, бухгалтер, я рахую гроші, і я хочу, щоб в моєму селі було теж добре жити. Дякую за увагу. Якщо у вас є питання, можете мені задати, можете в особистому, як захочете. Я вас питаю. Будь ласка, я вас слухаю. Хочу бути 10 мільйонів, тут ось вашого втекло, бо на Україні вже ні. Президенту він і прем'єр-міністру запитати. Не думав виступати. Наталю, це я автор цієї статті. Я теж бухгалтер, економіст, до речі, і жодного закиду там на адресу Язівка не було. Хочу сказати, Микола Володимирович сказав, що ми рано зібралися, а нам залишилось, треба було зібрати пізніше тільки по раді. От Наталія Ксенія сказала, що вона жодного кроку не робить без того, щоб порадитися з громадою. Люди добрі, чого оці збори не були зібрані перед тим, як повести оцей висновок на Черкаси. Ось чого все почалося. І оце збори, повірте, оце навіть не я, там, не Люня там нам закидають, оце все збирали. Ми тільки почали говорити. У п'ятницю вже бабки між собою почали созванюватися і казати, що на середу збори. Розумієте? Я ще не знав про це. В понеділок ми пішли до Михайловича, ну, з боєм, він погодився на ці збори. Але питання в чому, чого у нас до відома не поставили про це? Я не знаю, чи, ну це нам вирішувати, чи добрий СНАП, що в В'язівку, чи не добрий. Ну це думка особисто, скільки людей, скільки думок. Я з цим згоден. Але чого у нас ніхто про це не запитав? От оце основна проблема і питання. І вона постійно постає у нас у селі. Щось робиться, але ми ні про що не знаємо. Розумієте? Оця причина цього всього. От чому? Чому ці збори? Ось цього всього, що ми маємо останній тиждень, колотнячі, її б не було. Аби ці збори були зібрані раніше, і люди знали, на що ми йдемо.
А так, коли ми пішли до Володимира Михайловича, він сказав, що збори були в 2017 році, видали згоду, а далі працює робоча група. Ну, а для чого тоді ми? Люда, я... Шановні мільшани, я хочу виступити перед вами як член ініціативної групи, коли 2 роки тому це питання тільки піднялося. Ви, може, пам'ятаєте, тут були збори, тут був Ганущак, я це питання вивчала. От. І я вам хочу сказати, це дуже важка робота, зробити оце об'єднання. І це треба мати дуже гарні здібності, психологічні і дипломатичні. І ви знаєте, у мене не хватило цього ресурсу для того, щоб, ну як сказати, залишитися в цій робочій групі, тому що я не потягла це, буду казати вам чесно. От. Але, коли я почула, що до нас йде зв'язок, я сказала, слава Богу, Господи, ти нас почув. І якщо зараз ви на емоціях приймете дурне рішення, ви потім все життя про це будете жаліти. Тому що люди почули, що буде центр адміністративних послуг у В'язівку, і вирішили, що це центр там. Але це неправильно, неправда. Центр – це Більшані, і усі робочі місця, які тільки можливо будуть тут, а люди собі, ви, як вам сказати, поставили таку умову, тому що вони мають на це право. У них є підстави для того, щоб ставити цю умову. І нічого Більшана від цього не втрачає. У Мліїві цей ЦНАП знаходиться в Старосілі. Ще ніхто там від цього не пішов з торбами по світу. І, будь ласка, я що хочу сказати? Якщо ми якусь інформацію викидаємо на оприлюднення, ми повинні її перевіряти, перш за все. Тому що я з цією статтею теж не погоджуюся. От. І якщо була така ситуація, коли тягли рік, тягли два, це, як вам сказати, не робиться швидко, тому що в головах у людей немає розуміння процесу. І вони на емоціях починають, розумієте, піднімати всякі непотрібні вила, як то кажуть. От. Пройшов час, ми дозріли вже до того, що об'єднання повинно бути. Да. І коли, як вам сказати, ми замість того, щоб консолідуватися навколо чогось хорошого, а я хочу сказати, що наш сільський голова, він зробив дуже багато роботи, і роботи потужної. І він в цьому молодець. Ви знаєте, у нас з ним був конфлікт. Да? Я не говорю це через те, що я його людина, але я оцінюю те, що він зробив, і спасибі йому, слава Богу. Розумієте? Тому не треба піднімати оцього конфлікт на голому місці, тому що нема з чого робити оцього сварку, яку ми хочемо зараз зробити. Бо давайте будемо думати головами, не будемо йти на поводу емоцій. І повірте, слава Богу, що це почалося, і ми до цього дійшли. Не будемо це псувати, тому що позиція В'язівської голови – це дуже розумна жінка, яка, знаєте, своє слово тримає. Тому давайте будемо поважати тих людей, з якими ми будемо жити в одній сім'ї. Дякую за увагу. Шановні вітальні, в мене таке коротеньке до вас запитання. Як ви дивитесь на те, щоб зараз обрати лічильну комісію, і ви проголосували, щоб я, ну після цього всього, щоб я побачила ваше волевиявлення? Ваш селищний голова вам все розкаже. У нас буде центр надання адміністративних послуг. У вас буде таке саме робоче місце. А центр буде в Більшані. Ваша селищна рада буде мати усі управління і відділи. Вам Яровий розкаже. Я хочу... Ще Люба Володимирівна і Валя Григорівна. Будь ласка, якщо є пару слів. Олександр Григорович, те ж саме. Потім я все вам розкажу. Да. Да. Де об'явлено, що... Доброго дня, шановні одностей. Ну, зараз
слухаємо. Можна сказати? Я хочу сказати, що коли вже Микола Володимирович розказав цей процес, через який ми пройшли за ці півтора роки. І нарешті настав той перший крок, коли у нас завдяки В'язівку ми таки вскочили в останній той вагон. І в нас сформувалася робоча група від кожного села, спільна робоча група. Засідання перше відбулося 18 червня, мабуть, от у того в цьому залі, коли ми тут працювали. І перша наша напрацьовка – це той план, який, можливо, ви вже бачили. Бо з суботи чи з п'ятниці він вже і це не було ніякою секретною інформацією, тому що багато людей, які мене питали, я все розказувала достеменно так, як є. Зараз ось або Володимир Михайлович, або Валентина Григорівна вам розкажу цей план дій, щоб ви зрозуміли нарешті, хто до кого приєднується. Бо я так думаю, що всі думають, що ми йдемо у В'язівок. Так? Чого? Там центр, ви розумієте різницю? Це така інформація. Підожди, Таня, ну то інформація, чого ж ніхто не питає своїх депутатів, які були присутні. І потім, коли вже не було... А що ти почекай, ну дайте сказати, будь ласка. Значить, дивіться, я вже казала, вскочила не в цей останній вагон. Уже не було часу, бо терміново треба було реєструвати документи, збирати оце все. Значить, зібрали ми збори представників. Це були депутати, це були представники від громадськості, це були директори шкіл, це були інші. Був, між іншим, Поєнко цей, Вадим Петрович, був Леонід Петрович, як його, Панасенко, які теж приймали участь. Так. Ви за нас забули, правда, потім. Які приймали участь в голосуванні. Це було те обговорення. Це було те обговорення, на якому ми приймали цей план. Тому що не було коли, Люня, підожди. Тому що не було коли. Дуже піджимали строки. Ви розумієте, що це вже створилося в останній момент. І я кажу, це тільки завдяки в'язі. Так читали депутати, ми приймали це спільною робочою групою з 5 сіл, і вам зараз роз'яснять кожне слово. Якщо вам не зрозуміло, то там кожне слово під ним закон. І ось це і зараз вам розкажу. Ви щоб зрозуміли, що не Вільшана приєднується до В'язівка, а В'язівок приєднується до Вільшани на тих умовах, що в них залишається тільки знак, а всі інші структури. Уся бухгалтерія, усе, все вам зараз розкажуть, що це залишається у Вільшані, і робочі місця основні у Вільшані. І для цього навіть готується приміщення, наскільки я знаю. О. Так що будьте добрі, не кричіть, послухайте, тому що це в ваших інтересах. Якщо ми зараз наробимо кришню, ми просто останемося хутором, повірте мені. Я вступаю в слово. Наташа, зараз все пояснюю, я запрошую. Я хочу сказати, що тут підписалися моїм іменем. Я зайшов, коли вони вже вирішили ці питання 18. За послідні. Будеш голосувати за об'єднання? Буду. Але на яких умовах? Ніхто цього не сказав. Я вийшов, мене телефон зазвонив, я вийшов. Голосуй, давай швидко голосуй, бо треба, щоб типа проголосували. А я на яких умовах? Це ніхто нічого. Я вам що хочу сказати? Я думаю, що вже там должностя всі поділені. Старості вони вже самі визначили, що голови будуть залишатися старостами. Це моя думка. Це... Шановні жителі селища Вільшани, ви знаєте, мені дуже радісно було за те, що наша робоча група отримала згоду від багатьох дуже поважних людей нашого району. І працювати, із людьми з такими було дуже приємно. От ви зараз закидаєте, що ми там не були з чимось знайомі. А скажіть, будь ласка, є такі люди в мене, мої сусіди, яким було дуже цікаво. Вони дзвонили, вони запитували, я їм давала відповіді на всі запитання. А тепер ті умови, які наробили дуже багато галасу. І замість того, коли я говорила, відкривайте інтернет, читайте, ви кричали і говорили, нащо мені той інтернет, мені люди переказали. То тепер я хочу вам показати план дій. Цей план дій затверджений робочими групами 5 сіл, які йдуть до нас.
вам вже говорили, я ще раз вам скажу, добре? Цей план дій, він затверджений 5 робочими групами. Тобто говорити про його нелегітимність, про його фальсифікацію ми з вами не можемо. Говорити, що будуть внесені якісь зміни, що ми одне показали, а друге зробили, ми говорити цього не можемо, бо ці документи 5 лежать сьогодні в Черкаській обласній держадміністрації. І говорити про те, що хтось щось таємно робив, ми не можемо, тому що всі сесії в нас знімаються на відео. І якщо хоч хтось один щось десь не пойме, не побачить, ви відкриваєте відео, так як на 47-й хвилині ви бачили сесії попередньої, як приймалися рішення, про які ви отут шуму наробили, то тепер я вам читаю, ще раз говорю, які села до нас йдуть, і читаю умови. Це те, що ви повинні були спочатку зробити, а потім уже піднімати оцей галас для того, щоб про нас гуділи весь район, вся Черкаська область. Так от, села йдуть до нас такі. Перше, центр ОТГ – це Вільшана. Це найбільше село, але найменший бюджет. Друге, тому що так порахувало казначейство. Далі, друге, іде до нас В'язівок. Це селище, яке друге, село, яке друге за чисельністю, населення в них на 200 осіб менше, на 2-300, а в нас 300, так? Але більше за бюджетом. Далі, до нас іде наш сусід Вербівка. Далі, до нас іде село, без якого не можна було б об'єднатися з В'язівком, це Воронівка. І до нас іде село, з яким було найбільше у нас було контактів і з якими було найважче дійти згоди, це Петрики і Сегединці. Так от умови. Скажіть, будь ласка, люди, ви хотіли об'єднання? А тепер слухайте умови. Що ми порушили? Отже, перша, провести розрахунки обсягу доходів та видатків об'єднаної територіальної громади.